Попри бурхливі дискусії щодо доречності свята, нині, як і багато десятиліть поспіль, чоловіки з букетами та подарунками вітають своїх обранець з 8 березня. Проти скасування цієї дати і чимало жінок, оскільки вважають, що таким чином позбавляють себе уваги та офіційного приводу отримати квіти. У хмельничан однозначної відповіді – святкувати чи ні – немає. Чи будете святкувати 8 березня? Ні. Це свято мам, це свято жінок, це весна. Чому ж ні? Ні. А чому не буде? Війна в Україні. Ну, це російське свято, я так вважаю. Сенс цього свята був дійсно спотворений у радянські часи, адже насамперед 8 березня – це нагода привернути увагу до проблем жінок. Насправді це дуже важливий день, я вважаю, в історії людства, ну, цивілізації взагалом. Тому що це якраз той день, коли потрібно вшановувати тих жінок, які боролися за права. Тетяна не боїться називати себе феміністкою. Почала цікавитись цією темою ще з 16 років. Нині вона мама 11-річного сина та успішна жінка. Тетяна виступає за гендерну рівність та самореалізацію кожної людини. Я не можу сказати, що я радикальна феміністка. Ні, я нормально відношусь до чоловіків, я їх дуже люблю. Люблю, коли вони мені допомагають, і навіть в цьому не відмовляюсь. На думку Тетяни, відзначати 8 березня потрібно, але надавати святу слід інший сенс. Насамперед, це не день жіночності, краси та весни. Це щось значно більше. То навіть те, що жінка може зараз вільно їздити в авто, ну, в принципі, на рівні з чоловіками, це теж ми завдячуємо тим жінкам, які робили цей шухір. Що ж до пропозиції запровадження Дня української жінки, Тетяна переконана, не варто шукати інші дати та створювати нові свята, присвячені жіноцтву, адже усе це знову-таки має радянський стиль. Я вважаю, що цей день, ну, не варто якось підмінювати. Мені здається, що його варто тільки підкріпити. Підкріпити і згадати, чому цей день взагалі є в історії. Змінити суспільні стереотипи, які культувалися десятиліттями, непросто. Однак українські жінки, особливо у час війни, доводять – вони не берегині та не окраса колективу. Вони сильні, незалежні та здатні боротися за те, що вважають важливим. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».